Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити браслет на рогатці. Для цього нам знадобиться колір, якого будуть бортики. У мене це буде чорний. І колір, який буде всередині. У мене буде в виді веселки, тому у мене будуть усі кольори. Ще нам знадобиться крючок. Поїхали! Беремо колір, якого у нас буде бортик. У мене чорний. І накручуємо на стовпчик в 3 оберта. Опускаємо. Беремо ще одну чорну на 2 стовпчика. І ще одну чорну на 2 стовпчика. І опускаємо. Тепер беремо першу резинку, яка буде у нас всередині. У мене це червона. Накидуємо на 2 стовпчика. Далі скидуємо оцю накручену резинку на середину. Ось так. Опускаємо. Тепер беремо одну чорну, накидуємо на 2 стовпчика і засовуємо крючок під червону резинку. Ось так. І витягуємо тільки оцю нижню чорну, яка найближче до нашого пальця. Витягуємо і скидуємо. Так само з іншої сторони. Під червону. Чітко розправляємо, щоб бачити, де яка. Підсовуємо крючок під червону, але не під іншу чорну. Відтягуємо і витягуємо тільки цю нижню чорну. Ось так. Тепер беремо наступний колір, у мене це оранжевий. Накидуємо на 2 стовпчика, просовуємо крючок під чорну і витягуємо червону. І скидаємо на середину. Підсовуємо під чорну з іншої сторони і витягуємо червону і на середину. Тепер беремо чорну на 2 стовпчика, підсовуємо під оранжеву крючок і витягуємо саму нижню чорну на середину. Знов під оранжеву і витягуємо саму нижню чорну. І опускаємо. Тепер беремо жовту на 2 стовпчика, підсовуємо крючок під чорну, витягуємо оранжеву і скидуємо. Під чорну і скидуємо оранжеву. Поправляємо. Беремо чорну на 2 стовпчика, підводимо крючок під жовту, витягуємо нижню чорну. Під жовту витягуємо нижню чорну. Ось так. І опускаємо. Беремо наступний колір. У мене це зелений. На 2 стовпчика. Підсовуємо крючок під чорну, скидуємо жовту. Знов під чорну, скидуємо жовту. Ось так. Тепер беремо чорну на 2 стовпчика. Підсовуємо під зелену, скидуємо саму нижню чорну. Знову під зелену, скидуємо саму нижню чорну. Ось так. Тепер беремо блакитну на 2 стовпчика, під чорну крючок скидуємо зелену. Знов під чорну скидуємо зелену. Ось так. Тепер чорну на 2 стовпчика, підводимо крючок під синю, витягуємо саму нижню чорну. Під синю
витягуємо саму нижню чорну. Поправляємо. Ось так. Тепер беремо темно-синю на 2 стовпчика, під чорну витягуємо блакитну, під чорну витягуємо блакитну, беремо чорну на 2 стовпчика, підсовуємо під блакитну, витягуємо саму нижню чорну і скидуємо. Знову під синю, саму нижню чорну і скидуємо. Ось так виходить. Наступний колір це фіолетовий. Накидуємо на 2 стовпчика, підсовуємо крючок під чорну, витягуємо синю і скидуємо. Під чорну витягуємо синю, скидуємо. Тепер чорну на 2 стовпчика, під фіолетову витягуємо нижню чорну, скидуємо. Під фіолетову нижню чорну скидуємо. Опускаємо. Тепер ми проплели усі кольори веселки і починаємо заново. Червону на 2 стовпчика, під чорну скидуємо фіолетову, під чорну скидуємо фіолетову. Накидуємо чорну на 2 стовпчика, під червону витягуємо нижню чорну, під червону витягуємо нижню чорну. Вправляємо. Тепер беремо оранжеву на 2 стовпчика, просовуємо крючок під чорну, витягуємо червону, під чорну витягуємо. Беремо чорну на 2 стовпчика, підтягуємо під оранжеву, скидуємо саму нижню чорну, під оранжеву саму нижню чорну. І дуже головне, треба поправляти, щоб не заплутатися. Тепер жовту на 2 стовпчика, під чорну крючок і витягуємо оранжеву. Під чорну витягуємо оранжеву. Кидаємо чорну, крючок під жовту, витягуємо саму нижню чорну. Під жовту витягуємо саму нижню чорну. Опускаємо. Тепер беремо зелену на 2 стовпчика, крючок під чорну, витягуємо жовту, чорну, витягуємо жовту. Тепер накидуємо чорну на 2 стовпчика, під зелену витягуємо нижню. Цей браслет можна також плести на станку, якщо зняти 2 інших сторони станка і залишити одну. На краї можна плести. Тепер блакитну на 2 стовпчика, під чорну, скидуємо зелену. Тепер чорну на 2 стовпчика, під блакитну, скидуємо чорну, під блакитну, скидуємо чорну. Так, пускаємо. Тепер темну синю на 2 стовпчика, під чорну скидуємо синю, блакитну. Знову беремо чорну, під блакитну, витягуємо нижню чорну, поправляємо.
Беремо фіолетову на 2 стовпчика, під чорну витягуємо синю, під чорну витягуємо синю, накидаємо чорну, під фіолетову скидуємо чорну, фіолетову скидаємо чорну, опускаємо. Знову один раз веселку проплели. Тепер у нас ось такий браслет вийшов. І плетемо далі. Беремо червону на 2 стовпчика, під чорну витягуємо фіолетову, під чорну витягуємо фіолетову, накидаємо чорну, витягуємо, знову витягуємо. Цей браслет виходить дуже гарний, такий літній, яскравий. Ці всі кольори можна замінити на будь-який, можна зробити чорно-білий, все, що захочете. Проплітаємо так само до самого кінця. Поки браслет не буде підходити на вас. Також це може бути як чокер, проплетати трохи більше.
Ось я вже доплила браслет. І тепер ми його будемо скріплювати. Нам потрібна застібка. Спочатку ми її прикріпимо на кінчик за оту накручену резинку. Ось так. Далі оці наші резинки на рогатці перенесемо з лівого стовпчика на правий. І за допомогою цієї кліпси схопимо усі резинки на кліпсу і знімемо. Головне передивитися, чи усі резинки залізли туди і чи не перекрутився браслет. Ось такий браслет у нас вийшов. Думаю, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!